Інфекційне відділення Хуської районної лікарні знаходиться неподалік основного корпусу. Проте його зовнішній вигляд роками бажає кращого. Будівля сіра, занедбана часом, більше нагадує приміщення котельні і аж ніяк не медичний заклад. Потреба на ремонт будівлі виникла давно, тому що вже років, напевно, два. Так, і зараз, як бачите, у нас ремонт, за яким ми дуже раді, тому що у нас на другому поверсі це у нас дитяче відділення, там у нас дах взагалі протікає, і так як діти маленькі, то немає можливості взагалі їх там, щоб вони були в тих палатах, лікували це. Ремонтні роботи стартували з даху, адже саме покрівля була у найгіршому стані. Вона текла, відтак намокала і стеля, і стіни. Вікна на верхньому поверсі від намокання також зіпсувалися. Дерево у віконних рамах наразі більше схоже на вату чи губку. То й не дивно, будівля збудована ще у 1970 році, а за цей час ремонту як такого не було. І на сьогоднішній день виділено 800 тисяч на реконструкцію крівлі, реконструкцію сантехнічного обладнання, і там залишилося відсотків 30-40 незамінених вікон на пластикові. І плануємо освоїти в цьому році ці кошти. Загальна кошторисна вартість реконструкції інфекційного відділення Хуської районної лікарні складає 1,5 мільйона гривень. Наразі освоюють половину суми, встановлюють шатрову крівлю. Наступного тижня розпочнуть роботи із заміни комунікації, адже система опалення також потребує оновлення. Гаряча вода в нас, в принципі, холодна є, але проблема в нас в тому, що в нас дуже холодно. В нас дуже старі батареї і вони не функціонують так, як треба. Одна сторона в нас більш-менш тепла, а друга сторона в нас зовсім холодна. Медикам, як і пацієнтам, які знаходяться у вологому приміщенні інфекційного, доводиться й досі дихати пліснявою. А на даний момент під час ремонту чи госпіталізовуються ті діти? Так, госпіталізуються, тому що є така необхідність і є палати, які не є в такому занедбаному стані, то однозначно обов'язково і діти, і дорослі. Дорослих у нас наразі є 5, і 4 дітей. Бо тому що як є така нагальна потреба, то ми їх госпіталізуємо. Якщо не є важкий стан, то тому ми їх не госпіталізуємо, так як немає зараз належних умов. Реконструкцію інфекційного відділення обіцяють завершити наступного року, коли буде наступний етап фінансування.